Рада вітати вас у студії телевізійного каналу ТВМ. Я Сергій Чуріков. Це «Вісті про головне». Прямий ефір. Сьогодні почнемо з найрезонансної теми останніх півроку – суд над колишніми керівниками міста. На цьому тижні Сергія Вальтера в черговий раз відсторонили від посади міського голови до 12 січня наступного року, а екс-заступники мера Леонід Василенко та Олексій Козлов продовжать перебувати під заставою з обмеженням свободи пересування також до 2014-го. Василенко та Козлову суд вирішив повернути паспорти. Останній скаржився, що відсутність паспорта громадянина забирає в нього можливість влаштуватися на роботу, а от Сергій Вальтер продовжує залишатися без паспорта. Нагадаю, останні два тижні в суді переглядали відеоролик, відзнятий колишнім прокурором та віцемером Леонідом Василенком, на якому керівники міста обговорювали тактику подальших дій у зв'язку з порушенням цілої низки кримінальних справ, попиваючи горілочку та закусуючи. Як розповідає екс-віцемер Козлов, коли колегу відпустили з СІЗО, він прийшов до нього в кабінет і сказав: «Якщо ви мені не допоможете, я потягну вас за собою». Тому колишні заступники міського голови вирішили зібратися і морально підтримати Леоніда Василенко. А той на зустріч приїхав з відеоапаратурою. Результат його операторської роботи потім долучили до матеріалів справи. Говорив здебільшого Василенко, він розповідав про те, що існують свідчення перевізників, які передавали гроші до асфальтобетонного заводу і в благодійну організацію. Згадувалися суми у 80 і 120 тисяч гривень. На відео чітко видно, як тоді заступники градоначальника випивали, закушували та радились, як же розібратися з кляузниками-перевізниками, що ускладнюють всім життя. А вже в залі суду ті ж самі заступники мера звинувачували Леоніда Василенка у провокації. Екс-заступник Валерій Говорков взагалі припустив, нібито Леонід Іванович був у стані афекту і навіть боявся за його психічний стан та життя. Юрій Онищук теж не церемонився з колегою у залі суду. Такое впечатление, что Леонид Иванович чем-то незаконным занимался и теперь хочет переложить ответственность на нас всех. Надходження грошей від перевізників до асфальтобетонного заводу підтвердив у суді і колишній начальник управління комунального господарства, а нині секретар міськради та виконуючий обов'язки міського голови Андрій Чапа. Його в якості свідка до суду викликали адвокати сторони обвинувачення. Чапа в судебному засіданні сказав те, що підтверджував раніше на досудовому слідстві Чаусов. Крім того, Чапа назвав адреса, які були вказані потім в договорах з перевозчиками. И это подтверждает еще раз, что в договорах указывались те адреса, которые определялись намного ранее сотрудниками горисполкома. И, естественно, подтверждает то, что перевозчики эти адреса лично не могли просить указать в договоре. И перевозчики об этом и говорили, что им все равно было, как будет указано в договоре. Поэтому я расцениваю данные показания Чапы положительно, они подтверждают многие показания, в том числе обвиняемых и свидетелей по данному криминальному провадженню. Одні з найпомітніших обговорень судового тижня викликав перегляд відеофайлів, на яких директор фірми «Моторекспрес» Володимир Будагов зустрічається з заступником мера Леонідом Василенком. Перевізник буквально благав на той час посадовця, щоб 14 машин, що залишилися нелегально працювати на маршруті номер 1, не переводили до комунального підприємства «Чистота-2» і запропонував представникові влади вигідний розклад. «Я беру с машины 1300 в месяц, буду оставлять себе 500, остальные отдавать. Мне выгодно». Леонід Василенко проти такої схеми не заперечував, але попередив перевізника, що йому необхідно порадитися з шефом. А хто шеф? Василенко та Будага впевнені, що роль боса в цій розмові було відведено Сергію Вальтеру, хоча його прізвище в записаній розмові не лунало. В свою чергу Вальтер свою причетність заперечував та розцінив це як брехню і наклеп. Сьогодні взагалі цікаво спостерігати за поведінкою членів команди Сергія Вальтера. Один Валерій Говорков буквально відхрестився від дружби з Олексієм Козловим, з яким він спочатку навчався разом у вузі, потім працював на заводі, а потім і у виконкомі. Інший заступник Сергія Вальтера Юрій Оніщук сьогодні підозрює свого колегу і колишнього прокурора Мелітополя, з яким перехилив не одну чарку, у провокації та наклепі. Інший член команди Сергія Вальтера, схоже, грав одразу на двох полях: судовому у залі засідань, де виправдовує
головою мера та сесійному у міськраді, де відкрито провокував представників нинішньої влади, звинувачуючи останніх в усіх гріхах. Такий висновок напрошується сам по собі, зважаючи на події останньої сесії. Не дивлячись на судове засідання, яке також почалося о 10-й годині, як і сесія, адвокат Вальтера і депутат міськради Сергій Коломієць прийшов на сесію. Раніше Вальтер через відсутність хоча б одного адвоката вимагав призупинити розгляд справи. На цей раз, мабуть, все було сплановано. Сергій Коломієць, напевно, потрібен був у сесійній залі для дестабілізації обстановки. Він коментував практично кожне питання, що розглядалося на сесії, і коментар був немов вивчений на пам'ять. Лейтмотив будь-якого виступу – у місті все погано, а винні в цьому теперішні керівники. Ось тільки такими заявами навряд чи повернути колишніх керманичів до влади. Занадто глибоко правоохоронці копнули, а засоби масової інформації рознесли ці справи владної верхівки. І схоже, що скриня Пандори ще не до кінця розкрита. Головуючий в суді у гучній справі Віктор Фомін про це прямо заявив в залі засідань. Мовляв, не всі ще записи прослухані, а на них є багато цікавих розмов представників влади, які обговорюють конкретні схеми, які, власне, і довели їх до суду. Чи то ще буде? Продовжуємо програму. З 1 листопада українців почнуть змушувати проводити обов'язкову оцінку нерухомості за новими правилами і розцінками. Зміни повинні були початися ще з 1 серпня, але тоді не вистачило сертифікованих фахівців, кажуть експерти, і процедура була незрозумілою. Правда, вона такою залишається і до сьогодні. Тепер при купівлі-продажу квадратних метрів українці платитимуть податки не з суми угоди, а з оціночної вартості, зазначеної у висновку. Ймовірно, оцінка буде здійснюватися навіть не вручну, а за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. Скандальні нововведення підняли ажіотаж. Завтра 10 тисяч оцінювачів втратять право проводити оцінку нерухомості, поки не отримають ліцензію. За станом на зараз сертифікованих спеціалістів на всю країну аж 350. Тому абсолютно істотно, що продати, наприклад, квартиру тепер буде можливо тільки відстоявши у величезній черзі. Крім того, прогнозують експерти, щасливі власники ліцензій завищать ціни на свої послуги в 10 разів. На мій взгляд, абсолютно буде 100. Цены будут гораздо выше, чем они на сегодняшний день. И, может быть, это не самое страшное. Самое страшное то, что действительно придется людям просто ждать. Реально становиться в очереди к какому-то виртуальному там, условно, суду, субъекту оценочной деятельности, который будет находиться у вас в городе Запорожье. И каким-то образом с ним связываться по телефону, по электронной почте, по факсу, или ехать к нему туда прямо для того, чтобы решить вот эти проблемы, которые реально нам гарантируют Конституцию на сегодняшний день. Вже більше півроку в Україні оформити нерухомість за зниженою ціною просто неможливо. Нотаріуси проводять угоди тільки у разі наявності офіційної оцінки об'єкту. Отже, і податки тепер продавці нерухомості сплачують більше. З 1 листопада, окрім того, що оцінку матимуть право робити одиниці спеціалістів на всю країну, до процедури можуть долучити і ноу-хау. Український інститут управління якістю оціночної діяльності запатентував комп'ютерну програму для оцінки, за користування якою оцінювач платитимуть власникам проекту 80% від своїх гонорарів. Утопія вважати, що якась програма щось посчитає. Якщо б це так просто було, мабуть, давно б це вважала програма. Але на сьогоднішній день це основна проблема, ще раз повторюю, що существує або буде существувати з першого числа, це обмежений доступ на ринок старих суб'єктів оціночної діяльності. І от як краєугольний камінь цієї проблеми, это то, что якобы какой-то там институт, шараш-монтаж, извините за выражение, да, который нарисовал там 2 года назад как общественная организация, запатентировал авторские права на какую-то программу, которая там автоматически все делает. Все субъекты по профессиональной деятельности, которые дали Ивану, я имею в виду оценщики и сами директора, не вынуждают, наверное, это неправильно сказано, требуют для того, чтобы получить сертификат уже субъекта оценочной деятельности, конфирмы, для того, чтобы проводить оценку для налогообложения, требуют внутреннюю программу, да, которую вы должны или сами придумать, или подписать лицензионное соглашение с вот этим институтом. Поки про програму ніхто точно нічого не знає. Є тільки чутки. Серед них неймовірна швидкість оцінки. 5-7 хвилин і оцінка за допомогою комп'ютера готова. Програма буде видавати не тільки конкурентну вартість об'єкта, але й розмір комісії, яку оцінювач може стягнути з клієнта за свої послуги. Що буде завтра, 1 листопада, і чи не зупиниться ринок нерухомості, рієлтори не прогнозують.
рынок будет ощущать недостачу, да, таких специалистов. Если будут там по неделе делать оценку на квартиру, то могу себе представить, сколько они будут делать оценку там, на какие-то серьезные Оцінювачі, що не отримали сертифікату, скоріш за все шукатимуть лазівки. Наприклад, робитимуть оцінки заднім числом. Тільки в цьому випадку, кажуть експерти ринку, буде можливо виключити катастрофу. Саме ці нововведення сьогодні в студії, в прямому ефірі, тут і зараз будемо обговорювати з нотаріусом єдиної нотаріальної контори Мелітополя та Мелітопольського району. Тетяна Чупрун є гостею студії сьогодні. Добрий вечір. Добрий вечір. Шановні глядачі, за номером 440-340 ви можете телефонувати на телевізійний канал ТВМ, це телефон гарячої лінії, і поставити свої питання гостю студії. Сьогодні ми говоримо про нововведення на ринку нерухомості України. Перше питання хочу вам поставити. Ми от подивилися разом сюжет, де експерти висловлюють свою точку зору, як воно буде, як ці нововведення будуть віддзеркалюватися на ринку нерухомості. З завтра, з 1 листопада, продати об'єкт нерухомості буде можливо тільки при наявності оцінки об'єкта, яку надав сертифікований оцінювач. Справа в тому, що зараз їх на всю країну лише 350, і ми про це от говорили в сюжеті. Скільки таких в Мелітополі, вам відомо? На сьогоднішній день я знаю тільки лише два. А не сертифікованих скільки? Не володію інформацією. Їх набагато достатньо більше. Набагато. Наскільки відсутність оцінювачів нерухомості, які мають законний дозвіл на цю діяльність, може відбитися на кількості угод, на кількості договорів купівлі-продажу, взагалі на кількості продажу об'єктів нерухомості? Деякі експерти прогнозують повну зупинку ринку нерухомості. Як думаєте ви? Ну, я думаю, остановить рынок невозможно, потому что это касается не только нашего города и района. Это нерешенная задача будет уже глобального масштаба нашей страны, скажем так, да. И постановление есть Кабинета министров Украины, в котором сказано, что оценки, которые изготовлены до 1 ноября, они будут еще действительны на протяжении 3 месяцев. То есть до 1 февраля нотариус может оформить наследство, либо оформить сделку по этим оценкам. А діючі спеціалісти по великому рахунку за цей час мають можливість там звернутися до відповідних органів, надати документи. До 1 февраля я надіюсь, що оцінщики, з которыми ми сотрудничаємо, надлежащим образом оформлять це, і очередіння буде ажіотаж теж. Як ви вважаєте, от скільки сертифікованих оцінювачів має бути в Мелітополі для того, щоб ринок працював спокійно? От поки буде два. Всі інші, вони надаватимуть документи на оформлення. А скільки треба для того, щоб от ринок абсолютно не відчув цієї проблеми? То кількість оцінщиків, які сьогодні є у нас в місті, вони справляються благополучно. Якщо так все залишиться, зберігатися, я думаю, все буде нормально, і ми збіжимо очереди, ажіотажу і всього прочого. Люди будуть довольні. Експерти кажуть про те, що ріелтори, які працюють безпосередньо з продавцем чи з покупцем, ще на рівні договорів, коли людина йде подивитися квартиру, подивитися будинок або якийсь об'єкт там комерційної нерухомості, вони кажуть про те, що от поки ці 3 місяці триватимуть, поки люди продаватимуть свої квартири, будинки, то є моменти, от ви кажете про те, що до 1 лютого будуть діяти ті експертні оцінки, які надали оцінювачі до 31 жовтня. Вони кажуть, що ці оцінювачі, враховуючи те, що є ці 3 місяці, вони просто будуть заднім числом видавати ці експертні оцінки. От як ви думаєте, може таке бути чи ні? Це можливо якось перевірити? Ну, перевірити це, я думаю, невозможно, але такий факт може случитися, має місце бути, так. 1 листопада – це вже другий термін, коли в Україні оце нововведення має стартувати. Першою датою був серпень поточного року, і спостерігався ажіотаж продавців і покупців, чи були черги у нотаріусів. Хтось намагався встигти до 1 серпня ці угоди скласти і продати об'єкт нерухомості? До 1 августа був великий ажіотаж, дуже переживали люди, і ми затримувалися на роботі, і дуже багато було зробок, і наслідство.
Перед 1 ноября уже такого не отслеживалось, такого уже не было. А как вы думаете, почему? Ну, потому что я так полагаю, что люди знали об этом постановлении, которое продлевает срок действия еще на 3 месяца, и в течение этих 3 месяцев решена будет задача с оценщиками. А чему эта черга взагалі мала місце? Потому что людина отримала оцінку об'єкту нерухомості. Якщо б вона не встигла до 1 серпня зробити договір купли-продажу, то їй треба було б зробити нову оцінку. Тому надо було б либо підтвердження ліцензування, либо же нову оцінку, вона буде уже гораздо дорожче. Ви кажете про те, що і ви затримувалися на роботі. От просто цікаво, цей ажіотаж, про який говорять, він дійсно був настільки помітний? От ви затримувалися на роботі до якої години? Ой, навіть після 19 ми виходили з роботи. Тобто весь світовий день люди продавали, покупали? З 8 до 19 таке теж було. Ну, зараз ситуація спокійна. Хочу нагадати глядачам, 440-340 – це телефон студії прямого ефіру, це телевізійний канал ТВМ, програма «Вісті про головне». В студії Тетяна Чупру, нотаріус єдиної нотаріальної контори Мелітополя та Мелітопольського району. Ми говоримо про нововведення на ринку нерухомості. Зараз ви вже по великому рахунку на це питання відповідь почали давати. Зараз за день до остаточного терміну набуття чинності нових вимог ви бачите збільшення числа угод? Люди поспішають чи ні? Ви кажете про те, що такого ажіотажу не було, але тим не менш, от кількість договорів там куплі-продажу, наприклад, вона збільшилася, якщо порівнювати з показниками, наприклад, там минулого місяця? Нет, нельзя сказать, что отслеживается такая ситуация. Сделки как шли, так и идут. Наплыва большого нет. Просто много звонков раздается. Люди волнуются, действительно задают вопросы об этих оценках. Будут они действительно, не будут. И когда они получают уже ответ по поводу того, что изготовленные оценки до 1 ноября действительно еще 3 месяца, успокаиваются и приходят уже более-менее спокойными. Дуже дякую. Є глядач, який додзвонився к нам у студію. Давайте його почуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Хотіла спитати, чи якщо наслідство оформляти, теж треба оцінку робити нову? Дуже дякуємо вам за питання. 440-340, це телефон прямого ефіру. Чекаємо на ваші дзвінки, будь ласка. Да, для оформлення наслідства експертна оцінка теж потрібна обов'язково. Скажіть, будь ласка, тут коротке питання і коротка конкретна відповідь. Скажіть, будь ласка, от експерти, вони прогнозують ажіотаж і зараз. Ви кажете про те, що в серпні, напередодні серпня він був, зараз його, по великому рахунку, ви не спостерігаєте, але експерти кажуть про те, що ринок нерухомості завтра взагалі може зупинитися. От що ви, як людина, яка кожен день працює з мешканцями Мелітополя, мешканцями району, з тими, кому вже за 50, кому за 60, з людьми, яким треба, можливо, двічі щось повторювати, щоб вони зрозуміли. Що ви можете сказати, щоб у людей дійсно не було оцієї паніки? Тому що вони і цей ефір теж дивляться, і зараз можуть просто схопитися, побігти в ці черги і все таке інше. Коли йде річ о недвіжимості, це зв'язано з великими деньгами. Торопитися здесь не стоит, я думаю, волноваться тоже. А остановить рынок, опять-таки, это невозможно. Будут находиться какие-то выходы. То есть оформят, нотариус подскажет, направит и оформят обязательно либо наследство, либо сделку, и получит человек ожидаемый результат. Розуміло. Мова йде тільки про збільшення надходжень до бюджетів. От ввели, якщо я не помиляюся, більше, ніж півроку тому, ввели оцю обов'язкову оцінку нерухомості. Тепер люди сплачують в якості відсотків від тієї суми, за яку вони продають цю нерухомість, більше коштів. Мова йде тут тільки про збільшення надходжень до бюджетів, суми від сплат податків тепер зросли в рази. Чи люди все ж таки отримують, враховуючи те, що вони сплачують більше, можливо, вони отримують якісь додаткові плюси, можливо, якусь страховку таким чином? Экспертная оценка, она приблизила стоимость, сумма договора, то есть не занижается. Если будет экспертная оценка такая же, как рыночная, люди начнут говорить ту сумму, за которую они действительно продали. Если вдруг возникнет какой-то спор, либо недоразумение по договору, здесь уже будет продавец застрахован, то есть будет идти речь, вдруг будет идти речь о возврате какой-то суммы, то будет сумма эта уже названа в договоре. То есть я полагаю, что
просто начнут указывать реальную сумму продажи. И это тоже очень полезно, и это так надо делать. А от я спілкувався з представниками агенції нерухомості, з ріелторами. Вони кажуть про те, що от наприкінці 90-х, початку 2000-х років, навіть були такі групи аферистів, які продавали квартиру, продавали, і в договорі купівлі-продажу стояла сума оцінки БТІ, бюро технічної інвентаризації. Вони, наприклад, трикімнатну квартиру купували за 15 тисяч гривень, а потім за 3 місяці після того, як цей договір підписаний, вони подавали до суду. Суд приймав рішення, що людина має можливість ці 15 тисяч гривень повернути, а їй натомість, щоб повернули ту трикімнатну квартиру. От таких аферистів сьогодні, от ви по практиці бачите, що такі ситуації теж виникають? Ситуации разные бывают, но так, как вы говорите, сейчас, конечно, слава богу, нет. Нельзя сказать, что каждый второй или третий случай, он негативный. Но был такой случай, вот в то время, когда оформляли по БТИ, как вы сказали, вернее, право собственности регистрировалось в БТИ, по оценке БТИ. Бывали такие случаи, что нотариус заверил договор, а пока уже новый владелец пошел зарегистрировал это право собственности, на объект наложен арест. И вот уже... Ситуація потім підлежала розгляду в суді. От те, що тепер для договору купівлі-продажу, для будь-яких операцій з переоформлення об'єктів нерухомості, необхідна експертна оцінка. Це, так, по великому рахунку надає можливість, це як страхує людей від цього ризику, з яким вони наприкінці 90-х, на початку 2000-х років стикалися. Не експертна оцінка, а реальна стоїмость в договорі. Завдяки тому, що тепер є експертна. Реальная стоимость, да, за которую, та сума, за которую действительно продан объект. А экспертная оценка, вона лише надає можливість не сплачувати податки з заниженою вартості. Совершенно верно. Зрозуміло. Є телефонний дзвінок, мені повідомляють. Давайте послухаємо. Глядача, добрий вечір. Здравствуйте. А подскажите, пожалуйста, а если оформлять договор дарения или пожизненного содержания, нужна ли экспертная оценка? Это же как подарок считается. Дуже дякуємо вам за питання. 440-340, телефон студії, телефонуйте, будь ласка. Значит, при оформлении договора дарения пожизненного обязательно нужна экспертная оценка. Экспертная оценка берется для исчисления госпошлины. Поэтому без экспертной оценки сейчас переход права собственности не происходит. А дарение и пожизненное – это есть договора. Поэтому здесь обязательно надо. Экспертная оценка не нужна, если делает человек завещание, допустим. Тогда действительно она не нужна. А для дарения и пожизненного обязательно. А скажіть, будь ласка, давайте, можливо, на якомусь прикладі. От якщо людина продає двокімнатну квартиру там за 25 тисяч доларів, яку суму йому необхідно сплатити в якості податків тепер? Відсотки і за що? Значит, в этом случае будет взыскана госпошлина в размере 1%. Потом еще 1% – это сбор в пенсионный фонд. И подоходный налог с дохода физических лиц в размере 5%, если это резидент Украины. Если не резидент, то 15% от 10 минимальных заработных плат и 17% от разницы. Но это касается не резидентов, да? Но подоходный налог взыскивается не во всех случаях. Там будет зависеть от того, как долго владеет квартирой хозяин, да, и от того, каким образом он приобрел. Якщо брати більшу частину угод, купівлі-продажу, можете сказати, у таких багато людей, які впродовж останніх 3 років придбали цей об'єкт нерухомості, тепер продаються, ж вони? Ні, таких мало. Мало, але якщо людина придбала квартиру, наприклад, 2 роки і 7 місяців тому, і тепер саме цей об'єкт нерухомості продає, це 5% плюс 2% совершенно верно. 7%. Да, если по наследству, то там этого налога нет. Если гражданин оформил наследство, потом продает, то 3 года не распространяется. Розуміло. І враховуючи те, що у нас сьогодні нотаріус в студії, я дуже хочу вас попросити, щоб люди, які не стикалися з цими питаннями ніколи, щоб ви просто назвали ті документи, які необхідні сьогодні, враховуючи усі нововведення, для того, щоб людина мала можливість прийти і дійсно продати або придбати там об'єкт нерухомості. Пакет документов для нотариуса каждый раз он может варьироваться в зависимости от того, каким опять-таки образом приобреталось это имущество. И от того, жилой дом,
либо квартира, жилое, нежилое помещение. Однозначно, это правоустанавливающий документ должны предоставлять граждане, согласие супруги покупателя. Если это дом, домовая книга, земля, если приватизирована, то помимо государственного акта нужен еще и вытяг с государственного земельного кадастра. Да? И зависит от того, кто прописан в этой квартире либо в доме. Имеются ли там малолетние, несовершеннолетние дети. Если таковые имеются, это должно быть обязательно согласие опекунского совета. Но, тем не менее, это... Каждый случай это индивидуален. Кожен... Лучше взять документ правоустанавливающий, подойти в нотариальную контору и получить консультацию. Тогда уже точно нотариус напишет список необходимых документов. Мы работаем без выходных, поэтому с 8 до 17 в любой момент могут люди обратиться, и мы все им расскажем, проконсультируем. Враховуючи досвід вашої роботи от на надання нотаріальних послуг людям, враховуючи всі ці нововведення, які зараз ну, начебто мають спровокувати ажіотаж, начебто мають зупинити ринок нерухомості на якийсь час. Як ви оцінюєте ці нововведення? Ця оцінка експертна обов'язкова, вона має бути чи не має бути? Просто загальна ваша оцінка всім цим нововведенням. Це виводить нас на якийсь більш прозорий рівень надання цих послуг? Чи я вважаю, що вона має бути однозначна. И это действительно будет как и подстраховка для продавца, и это будет пополнение нашего бюджета. Якісь додаткові зміни, окрім тих, про які ми сьогодні говорили в сюжеті, з вами в студії, щось додатково відбулося? Як ми можемо проінформувати, можливо, людей про щось додаткове? Ні, дополнительно на сьогоднішній день поки ніяких змінень, крім цього. Я вам буду дякувати за те, що ви були гості студії сьогодні. Тетяна Чупру, нотаріус єдиної нотаріальної контори Мелітополя та Мелітопольського району, була гостем студії сьогодні, відповідала на питання, що стосується нововведень на ринки, на ринку нерухомості в Україні. Ми продовжуємо програму. Зараз невелика перерва, реклама максимум хвилина і зустрічаємось тут. Приходите к нам в консультационный центр, и мы вас научим, как заработать на финансовом рынке. Проспект Богдана Хмельницкого, 25А. Торговый центр «Марс», второй этаж. Єдина нотаріальна контора міста Мелітополя та Мелітопольського району знаходиться за адресою вулиця Олександра Невського, 24/1, навпроти міськвідділу міліції. Ми працюємо з 8 до 17 години без перерви та вихідних. Телефон 440062 або 067-612-0080. Шукаєте якісну сантехніку? Завітайте до нас. У великому асортименті ванни та душові кабіни, змішувачі, мийки, насоси на опалення, лічильники, водопровідні та каналізаційні труби. Пропонуємо послуги з монтажу систем автономного опалення, каналізації та установки сантехніки. Ціни нижчі за ринкові. Кредит, доставка. Вулиця Дзержинського, 62/1. Телефон 440244. Продовжуємо випуск. В минулій програмі ми розповідали про скандал, який вибухнув в одному з дитячих садків Мелітополя. Деякі батьки звинувачують виховательку в жорстокому поводженні з дітьми. Вихователька звільнилася з роботи за власним бажанням, управління освіти створило комісію, яка вивчає проблему, а батьки розділилися на два табори. Одні звинувачують, інші захищають педагога. Програма «Вісті про головне» провела власне розслідування, ми показали сюжет минулого четверга. За тиждень ситуація по великому рахунку не змінилася. Комісія ще вивчає проблему і висновків слід чекати аж всередині листопада, кажуть в управлінні освіти. А батьки тих дітей, які раніше виховувалися в групі Олени Пачевої, після перегляду програми зібрали в її підтримку ще 19 підписів. Вони відстоюють педагога і добиваються її відновлення на роботі. Узнав из программы «Вести» о том, как оклеветали воспитателя, мы, родители, чьи дети были раньше воспитанниками Елены Валентиновны, вот вы здесь их сейчас видите, не могли остаться в стороне от этой проблемы. Мы хотим сказать о том, что Елена Валентиновна – это замечательный человек, это педагог с большой буквы. Это человек, который в наших, каждого нашего ребенка она вкладывала и продолжает вкладывать частичку своей души. Наши дети в 5 классе, и они до сих пор ходят к Елене Валентиновне в садик. Я думаю, что это говорит о многом, а не о том, что воспитатель плохой, и поэтому дети о ней до сих пор помнят.
плачут. Вот у меня внучка, когда увидела этот сюжет, она плакала вот такими слезами. Елена Валентиновна, она хороший воспитатель, и она никогда никого не обижала. Она все время нас ласкала, она все время всех обнимала, целовала. Она никогда ни на кого из детей голос не повышала. І на сам кінець про вже всім відомого Джека, який майже тиждень прожив в центрі міста під одним з білбордів. Раніше ми повідомляли, що пес знайшов свій дім, його прихистила школярка, а на цьому тижні в собаки з'явився новий господар. Чоловік запропонував взяти Джека із собою на постійне проживання. Тепер пес живе в селі Вознесенка. Його розвитком тут активно займаються. Коли наша знімальна група провідувала пса, він був дуже зайнятий грою у футбол з новим господарем. Собака не глупая. Ну, еще, конечно, он еще интеллектом не силен, так еще, ну, поскольку по молодости. Им еще баловаться, активный же он. В азарт входит, тогда же все, руки надо все прятать куда-нибудь. А кличка как была, так и основная. Это Лена ему дала кличку Джек. Ну, мы не стали менять, он уже, поскольку к ней еще привык. От на цій щасливій ноті будемо ставити крапку в програмі «Вісті про головне сьогодні». Дякую, що були з нами. Нехай вам щастить. Все буде добре.